Минулого року, 2 травня, в Одесі згоріли профспілки, там згоріли люди. Як ви ставитесь до цієї події, чи пам'ятаєте про неї? Ви знаєте, не пам'ятаю, їй-богу. Я не пам'ятаю. Знаєш, що негативно, як можна ставитися до такої події? Ну, потім були такі інформації в ЗМІ, що ніби там були сепаратисти, і люди тоді думки розділилися, що вам... Чи для вас це важливо, чи ні? Ну, я не знаю, я просто не сплетням вірити, я вірю фактам більше, довіряю. А так сплетням я не знаю. Тобто для вас все-таки трагічно, що загинули люди? Ну, зрозуміло, це ясно. Я не знаю. Ну, видно, хтось був. Немає поняття, я вам не можу нічого сказати, я не знаю. Це є люди як люди, розумієте? Ми залежимо від того, хто вони. Але, звісно, сепаратистів, воно не так шкода. Понімаєте? А як людей, звісно, шкода всіх. Я люди. Рахую, коли люди помирають, це недобре. Така моя думка. Я не думаю, що в Одесі в будинку профспілок були сепаратисти.